Протягом 10 днів на базі військових частин резервісти будуть проходити спеціальну підготовку. Стартують масштабні збори з 23 вересня і триватимуть 10 днів по 2 жовтня включно. Військовозобов'язані будуть проходити там спеціальну підготовку для виконання завдань при введенні особливого періоду воєнного стану. Закінчуються всі ці стрільбами практичними і, відповідно, що будуть проведені навчання з залученням цих батальйонів територіальної оборони. До заходів будуть долучати чоловіки віком від 18 до 60 років. Будуть запрошені і такі, які не мали відповідної військової підготовки. Тобто тут же ці громадяни України військовозобов'язані будуть приймати присягу на вірність України. Відповідно, потім вони пройдуть навчання, їх навчать тактичні, інженерні, огнівої підготовці, стройовій. І поприкінцю вони будуть призначені в оперативний резерв другої черги цього батальйону. Міністерство оборони такі заходи всебічно забезпечують, як матеріально, так і технічно. Близько 10% залучених до зборів – військовозобов'язані, які мають певний досвід служби в армії. Тобто вони служили за мобілізацію або за контрактом. Залучається велика кількість інструкторів, приїжджають сюди з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Також військовозобов'язані по бажанню мають можливість заключити контракт по резерву. Тобто вони будуть приписані до певної військової частини і їх будуть викликати лише у випадку навчань або мобілізації. Також у військоматах пропонують вступати до лав Збройних сил по контракту. Контрактна служба від служби в резерві відрізняється тим, що контракт – це як робота. Тобто людина повністю зайнята, він як військовослужбовець проходить службу в той чи іншій військовій частині. Тобто от на даний час ми проводимо велику роботу по призову в десантно-штурмові війська. 22 серпня буде проводитися День відкритих дверей. Виїжджає всі бажаючі, запрошую всіх бажаючих, хто бажає проїхати в Львів і подивитися, як у нас проходять службу десантники. Ми запрошуємо до військкомату. Також велику кількість людей ми призиваємо в нашу військову частину А-15-56. Забезпечення зараз дуже хороше. Вже 20 серпня 128-ма окремо гірська штурмова Закарпатська бригада проводить День відкритих дверей. Тож усі бажаючі можуть побачити, у яких умовах живуть військовослужбовці, а також ознайомитися з новими зразками озброєння та техніки військової частини.